Ці території не потрібні ані Україні, ані Заходу. Так про українські землі Донеччини та Луганщини говорили на терміновому засіданні Ради безпеки Росії. Нині територія ОРДЛО, окупована Кремлем, підпорядковується двом маріонетковим наглядачам від Кремля – Денису Пушиліну та Леоніду Пасічнику. Саме вони попросили визнання незалежності так званих ДНР і ЛНР. Путін довго чекати не став. Одразу зібрав свій Радбез, щоб на весь світ показати доленосну розмову. Але журналісти виявилися прискіпливі. Подивилися на годинник Шойгу, міністра оборони. На них час – 12 година 47 хвилин. А за вікном під час нібито прямої трансляції – друга половина дня. Майже вечір. Дехто з чиновників помітно нервував. Що, значить, в противному випадку ви пропонуєте почати переговорний процес? Нет, я... Или признавать суверенитет их? Да, я... Говорите прямо. Я поддержу предложение о признании. Крім того, журналісти помітили ще й інше. Звернення ватажків бойовиків до Путіна з проханням визнати незалежність ОРДЛО з'явилося о 15:40 за Москвою. Тобто могло бути вже після засідання Радбезу, учасники якого посилалися на звернення Пушиліна та Пасічника. Путін одразу свого рішення не сказав, нібито міркував. Його звернення почали транслювати лише пізно увечері. І знову журналісти помітили, що годинник на руці показує 12:15. Тобто його могли записати взагалі ще до засідання Радбезу Росії. Щодо самого звернення складалося враження, що воно було адресовано не росіянам, а НАТО, Європі, США, а головне – Україні. Причому це було не звернення, а цілковите залякування. Російський керманич повторював традиційну мантру – Україну створив Ленін. Нині вона розколота. Там забороняють говорити російською. Врешті, після понад довгих 40 хвилин промови, Путін визнав терористичні ЛНР та ДНР. І одразу підписав документи з Пушиліним і Пасічником, які встигли прибути до Москви. Незамедлительно признати незалежність і суверенітет Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Республіки. А від тих, хто захватив і утримує власть в Києві, мы требуем незамедлительно прекратить боевые действия. В противном случае вся ответственность за возможное продолжение кровопролития будет целиком и полностью на совести правящего на территории Украины режима. Світ не забарився. Одразу цивілізовані країни почали масово засуджувати такий крок Путіна. Британія, Польща, Норвегія, Латвія, ЄС і НАТО. Усі твердять, це грубе порушення територіальної цілісності України та агресія проти Києва. А у Сполучених Штатах обіцяють запровадити санкції проти усіх, хто буде причетний до діяльності так званих ЛДНР. Я засуджую рішення Росії визнати самопроголошені Донецьку Народну Республіку та Луганську Народну Республіку. Це ще більше підриває суверенітет та територіальну цілісність України, підриває зусилля щодо врегулювання конфлікту та порушує Мінські угоди, стороною яких є Росія. Визнання президентом Путіним ДНР та ЛНР як незалежних держав демонструє кричущу зневагу до зобов'язань РФ у рамках Мінських домовленостей. Цей крок є новою атакою проти суверенітету і територіальної цілісності України, сигналом про кінець Мінська та порушенням Хартії ООН. Він демонструє, що Росія обрала шлях конфронтації, а не діалогу. Дипломати кажуть, це по суті війна Путіна проти цивілізованого світу. По суті, в такий спосіб Путін остаточно ламає і руйнує цю систему світової безпеки, яка створювалася одразу після періоду Другої світової і Холодної війни. В такий спосіб, по суті, у нас у світі буде починатися, я би сказав, такий міжнародний безпековий хаос. Такий крок Путіна – це фактичний вихід із процесу виконання Мінських угод. І тоді війна на українському сході, яку Москва зазвичай трактує як внутрішній конфлікт, може цілком перетворитися на вигаданий захист населення з російськими паспортами і зовсім не вигадані російські танкові колони на українській землі. Мирослава Танська, 5 канал.